Минулих вихідних у Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» відбулися чергові поєдинки зимової першості міста з мініфутболу серед любительських колективів. Незважаючи на те, що фактично турнір тільки-но стартував, уболівальники вже стали свідками кількох надзвичайно видовищних та непружених баталій. Звичайно, найцікавішими стали двобої у вищій лізі першості, хоча не сумували глядачі і під час перегляду ігор інших ліг. Один із претендентів на нагороди у вищій лізі, команда «Кілікія», без проблем розібрався із аутсайдером КРНУ 5-2. У переможці відзначилися двічі Козлов, Папірович, Лапа та Кошман. У протистоянні молодіжного парламенту із Шарліс перемогу святкували парламентарі 4-2. А ось Нафтовик, завдяки перемозі над комсомольським Фламінго 6-2, очолив турнірну таблицю вищої ліги. Нафтовики мають більшу кількість забитих м'ячів – 13. І саме за цим показником випереджають своїх найближчих переслідувачів – молодіжний парламент. У першій лізі – без змін. Лідирують футболісти команди «Майстер Мілк». У другій – на перше місце з 7 очками вийшли спортсмени «Стріта». Третю лігу очолює перший оконний супермаркет. «Локомотив» – на чолі 4-ї ліги. Одноосібним лідером 5-ї ліги залишається «Факел». У 6-й лізі після 3 поєдинків по 9 очок мають відразу 3 команди – ВПУ номер 7, «Талант» та «Титан» Альбіналь.